уже я в ній загубився, і певно б не зупинився у ній щось від весни, від рок-н-ролу й висоти. Вона моя, вона моя, така одна, така одна. Може, це просто романа, і я між світлофорами п'яний, у ній час від весни. Я граю в такий спосіб праву руку. Я поставив тут капо ближче, щоб було видно акорд. В даному випадку починаємо з соль і потім переходимо на мі мажор. І я роблю так. Ребро правої долоні я кладу на струни ближче до поріжка цього заднього. Якби повністю кладу, глушачи їх. І просто медіатором по басовим струнах вожу вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Так само змінюючи акорд. Потім поступово я, як уже пісня йде, протягом пісні я потрошку ребро долоні відриваю. Тик-тик-тик. Тим самим якби даю трошки струнам проскакувати, звучати і нижнім струнам. І потім уже з середини пісні повністю піднімаю руку, і там грається вона як уже повністю. Але так само вверх-вниз, вверх-вниз, роблячи акцент на басових струнах, і трошки додаємо нижні потім.
ще можна її зіграти без медіатора. Просто пальцями, теж басові струни, наприклад, соль, беремо шоста і четверта. І... так само потім, як пісня вже переходить це, то беремо теж акцент робимо на басових струнах, але вниз, вверх, вниз, вверх. І потім можна додати такий по нижніх струнах.